Ви загасили рятувальники від ранку. У справі про побиття поліцейськими пасажирів метро зачитали обвинувальний акт. А у Харкові проходять змагання з черлідингу. Новини в ефірі Суспільного, 17 година, студія Олександра Новосел. Понад півсотні разів сьогодні рятувальники виїжджали гасити суху траву та очерет. Так зайнялося на Салтівці поблизу берега Журавлівського водосховища. Сталося це близько другої дня, повідомив речник надзвичайників Ігор Лупандін. На місці працювала одна бригада рятувальників. Загрози розповсюдження вогню не було. Минулої доби у різних районах області вогонь знищив паркан, сарай та пошкодив два стовпи лінії електропередач. Від початку весни площа випалених територій склала близько 80 гектарів, це більше сотні футбольних полів. Травмованих не було, говорить Лупандін. Основна причина цих пожеж – це людський фактор. В першу чергу це спалювання сміття. Це місцеві мешканці, вони збирають сміття, підпалюють його. І це от основна сезонна така проблема, яка стає як в місті Харкові, в приватному секторі, так і в Харківській області на відкритих територіях. З 2 березня по 10 березня наші підрозділи виїжджали на гасіння пожеж. Тільки на гасіння пожеж – це 260 разів. Із них 210 – це пожежі в екосистемах. У справі про хабар та побиття поліцейськими людей у метро зачитали обвинувальний акт. Слухання відбулося сьогодні у Ленінському райсуді міста. Засідання тривало півтори години. У залі були присутні усі п'ятеро підозрюваних. За версією слідства, вони діяли у складі організованого угрупування з червня по вересень 2018-го. Тоді ще чинні поліцейські вимагали гроші, брали хабарі та били людей на станції метро «Південний вокзал». Виконуючи свої обов'язки, працівника правоохоронного органу, щодо несення служби з охорони громадського порядку, діючи у складі організованої групи, виконуючи відведену йому функцію, реалізуючи спільно з іншими членами групи намір на таємне заволодіння особистими грошовими коштами громадян, які користуються послугами метрополітену. Нагадаю, працівників поліції відділу метрополітену затримали восени 2018-го. Ось відео, яке опублікувала прокуратура. На кадрах чоловіки в формі б'ють людину. У справі п'ятеро підозрюваних – це майор, лейтенант та старші сержанти поліції. Їх затримали, чотирьох відправили до СІЗО, ще одного під домашній арешт. Щоб вийти під заставу, кожен сплатив більше 100 тисяч гривень. Нині підозрюваним обрані запобіжні заходи, не пов'язані з перебуванням у СІЗО. Справу почали розглядати у суді наприкінці вересня 2019 року. Затори через ремонт мосту в Малій Данилівці утворилися на кільцевій дорозі Харкова. Це траса Харків-Золочів. Зараз там тривають роботи, дорожники проводять демонтаж та закріплюють плити на проїжджій частині. Про це Суспільному повідомила речниця служби автомобільних доріг у Харківській області Анастасія Таран. Ось це відео сьогодні вранці опублікували користувачі соцмереж. Так виглядають затори у напрямку Харкова. Таран пояснила, що на трасі організували реверсний рух, його регулюють за допомогою світлофору. Аварійно-відновлювальні роботи на цій ділянці розпочали минулого четверга. За словами Таран, відновлювати будуть обидві полоси траси. Завершити ремонт планують до середини квітня. Скасувати перейменування проспекта Григоренка та притягнути до відповідальності чиновників, які ухвалили це рішення, вимагає Інститут національної пам'яті. Там написали звернення до Офісу президента та поліції, про це розповів співробітник інституту Богдан Короленко. За його словами, своїм рішенням про перейменування посадовці порушили закон про присвоєння юридичним особам та об'єктам права власності імен фізичних осіб. І тепер вимагають скасувати це рішення. У зверненні установа опублікувала імена харківських депутатів, які проголосували за перейменування. Нагадаю, торік, 19 червня, Харківська міська рада повернула проспекту Григоренка декомунізовану назву – проспект Маршала Жукова. Кілька містян та представників політичних партій звернулися до суду з вимогою визнати таке рішення протиправним. Харківський окружний адмінсуд визнав, що міська рада ухвалила рішення в порушення процедури, посадовці не провели громадських слухань. Залишили без змін це рішення в апеляції, а два тижні тому мерія вдруге перейменувала проспект. Вдруге це рішення на сесії міської ради підтримали 52 депутати. Понад 2000 учасників з 11 областей приїхали до Харкова на чемпіонат з черлідингу. Це 16-ті загальноукраїнські змагання з цього виду спорту. Триватимуть вони два дні, як пройшов перший день чемпіонату. Далі у сюжеті.
Як оцінюєте сьогодні свої шанси на перемогу? Софія Кравець на змагання приїхала з Полтави. Каже, до всеукраїнського чемпіонату з чорлідингу командою готувалися півроку. Потрібно приходити почти кожен день і займатися 2-3 години. Чекає на виступ і команда з Одеси. Я боюся одного приступу. Я боюсь одного руку, мостик стоячи. А чого боїшся? Я так 11 разів вдарилась. На змагання до Харкова приїхали понад 2 тисячі спортсменів з 11 регіонів України. Чемпіонат проводять в 16-те, говорить президент Всеукраїнської федерації Юрій Крикун. Чемпіонат відбірковий до чемпіонату світу, який відбудеться у квітні у Сполучених Штатах Америки, і до чемпіонату Європи, який відбудеться на початку липня в Італії. Ми регулярно проводимо тут чемпіонати. Також ми проводимо чемпіонати у Запоріжжі, у Києві, і у Кам'янському, і у Дніпрі. Але це вже у нас така добра традиція – проводити тут. Тут відбирати спортсменів на удачу. Беруть участь у змаганнях і батьки спортсменів з Києва. Тренуються другий місяць, говорить Оксана Заруба. Ну, по-перше, нам дуже подобається танцювати. І хотілося б підтримати наших дітей, показати їм такий приклад, що навіть мами у такому віці також можуть вийти і себе показати. Головна суддя змагань – Ліз Ріфіно зі Сполучених Штатів Америки. У Харкові вона вдруге. Пройшло кілька років з мого останнього візиту сюди, і я бачу, що українські спортсменки зробили величезну роботу, виросли у своїй техніці. Вони усе роблять правильно, я можу це сказати і як тренер, і як суддя. А кожне наступне покоління зростає і також робить успіхи. Я оцінюю їх рівень як дуже хороший. Ми просто стараємося і робимо те, що нам подобається. Світлана Стеценко, Анастасія Саратова, Антон Деркач та Костянтин Ликов. Новини на Суспільному. Харків. Проєкт «Виборчий округ. Співбесіда» дивіться сьогодні на телеканалі ЮА «Харків». Участь у програмі підтвердили троє кандидатів на проміжних виборах у 179-му окрузі. У студії чекаємо на Тетяну Єгорову-Луценко, Вікторію Пташник та Ігора Швайку. Поставити питання кандидатам можна у прямому ефірі о 19:20. І поки це вся інформація. Більше новин дивіться у випуску о 19-й годині. Стежте за подіями на сайті Суспільного та наших сторінках у соціальних мережах.